Побач з ціхаю ясель да й рэчкай, дзе прыгожа пяюць салаўі, заснавалася моталь мястэчка на прывольнай палескай зямлі. З тых часоў засталося паданне, што матыль збудаваў тут карчму на гандлёвых шляхах скрыжаванні ад Галіцкай Русі на Літву. Ой, хороший наш коров, ой, хороший, бо хорошеє коровайниці гибали, бо хорошеє коровайниці гибали, да хорошою йому пісеньку співали. Спакон веку пяклі караваі, той абрад не забыты і ў нас. Мы вясельныя песні спяваем, што і продкі спявалі ў свой час. Выпякаем мы шышкі мучныя, аздабляем у кветкі, авёс, каб век доўгі жылі маладыя, каб Гасподзь даў шчаслівы ім лёс. Скажите, калі ласка, про тое, што клалі ў цеста каравая і чым упрыгожвалі верх? Ну, коровая починали на 3 літри розводили, як ніколи то воду, а тепер вже молоко людька, бо вже був смачний коровай. То наливали 3 літри води, кидали туди масло, сахар, соль. Ну, естественно, дрожжі, щоб коровай вирос великий, хороший, щоб був коровай. І клали туди масло для здоби. І кидали ізюм. Ізюм, це означає, що щоб у сім'ї було много діток, був коровай і ізюминок. Вже плели косу вокруг коровая, оплітали косою. І потім клали вже всі ці барильця. Барильце одне було мужського роду, одне було женського роду. І було переплетення двох таких. Крючечки, це вже знак сім'ї було, що вже складається нова сім'я. Вот. Ну, а потім вже украшали шишками. Шишки вже у вечір, у п'ятницю вже всегда свадьба ж у суботу, вечором збираються коровайниці, дівчатки, там дівчата, роблять цвіточки. Роблять вот цвіточки за ті бумаги. І в'яжуть уже, нараджують, книга дівчат поприходять, нараджують вот эти шишечки. Всі украшаються всі шишечки. Всі ті. І вже потім втикають, коровая виймають з печі, приносять, ставлять на стол. І потім ці шишечки беруть, ці шишечки, вже ці палочки беруть жінки, які вже замужем. Уже сім'ї є, а тільки не вдовиці, щоб були всі в парі, все. І кожна бере по палочці і становиться округ коровая спеченого і утикають у коровай от ці шишечки. Потім беруть красну ниточку і красною ниточкою обв'язують ще коровая, щоб він держався. Потім ту ниточку, як ділять коровая, розрізають, кожному дають на руку. Прив'язують на руку, кажуть, лічать. Давайте мне каравайную песню. Рости короваю, вишей того гаю, да вишей теї печі, коб було стирох легче. Я ведаю, што на вяселлі вашай дачкі быў каравай. Чаму вы вырашылі захаваць традыцыю наших продкаў? Ну, так як і ми, і наші свати, ми місцеві жихари. І на наших весіллях був такий каравай, і нам захотілося передати цей обряд для наших дітей. Ну, як на мой погляд, каравай – це не тільки обрядовий хліб, а і історія усього життя будучої у цій молодої сім'ї. Мені вельми подобається наш мотольський каравай, і він пригожий. І мені вельми хотілося, щоб це хараство побачили і мої внуки. У гэтым альбомчику захаваны самыя яркія моманты прыгатавання караваю. Я спадзяюся, што лістаючы старонкі гэтага альбома, маім унукам таксама захочацца прадоўжыць вось эту нашу мотальскую. Ой, вечір,
коровине пече, вечір начне, це корови спече. Сірочина мати ще й молода, я яковине, це корови спече. Вось і закончилася моё падарожжа ў гісторыю мотальскага каравая. Яно было цікавым і пазнавальным. Я не толькі даведалася новага, але і адчула сувязь з традыцыямі свайго народа. Каб падзяліцца з сябрамі магічнай сілай мотальскага каравая, я зрабіла лэпбук. У ім сабраны самыя важныя моманты гэтага абрада. Хочацца, каб такі прыгожы і мудры звычай, як выпечка мотальскага каравая, ніколі не забываўся.